10 листопада близько 19 години 20 хвилин по вулиці Шевченка в районі будинку 332 сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій водій автомобіля Volkswagen, рухаючись від станції метро Київська по Шевченка в напрямку вулиці Героїв Праці, з невідомих причин скоїв зіткнення з рухаючимся попутному напрямку попереду вантажним автомобілем «Джак». Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля легкового Volkswagen від отриманих травм загинув на місці пригоди. Щодо водія вантажного автомобіля та ще одного автомобіля ВАЗ-21099, який також рухався в попутному напрямку попереду, постраждалих немає. На даний момент з'ясовуються обставини. Однією з версій, можливо, водію легкого автомобіля стало зле, тому він на некерованому транспортному засобі скоїв цю дорожньо-транспортну пригоду та внаслідок якої саме і загинув. Цього ж дня близько 21 години на проспекті Героїв Сталінграда в районі будинку 8/1 сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля «Opel», жінка 91-го року народження, з невідомих причин скоїла наїзд на пішохода, жінку 59-го року народження. Остання від отриманих травм на місці пригоди загинула. Також до лікарняного закладу була направлена і водій даного автомобіля. Після отримана інформація з медичного закладу, закрита черепно-мозкова травма, струс, травма шийного позвонка, а також лікарня дає стані алкогольного сп'яніння. На даний момент з'ясовуються обставини причини даної пригоди. Також пішохід переходила проїжджу частину з права на ліво по ходу руху цього легкого автомобіля.